Вечір добрий. В ефірі суботній випуск інформаційної програми «Час». В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Очікувати підвищення – газові тарифи. Приєднали – вузлова лікарня. Поки без асфальту, об'їзна чекає на ремонт. Новий візок – розкіш чи потреба. Несанкціоновані смітники – відходи просто неба. Подарунки школярам. День знань наближається. За минулу добу незаконні збройні формування на Сході 11 разів порушили перемир'я. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Маріупольському напрямку бойовики з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї били по опорних пунктах Збройних сил поблизу Гнутового та Широкіного. Двоє бійців поранені, один військовослужбовець Збройних сил України загинув. Крім того, близько 21-ї години з гранатометів та великокаліберних кулеметів були обстріляні будинки мирних жителів Мар'їнки. Внаслідок цього обстрілу четверо місцевих, серед яких двоє дітей, отримали поранення. Чергова сумна звістка для Закарпаття зі Сходу. В зоні АТО загинув ще один боєць 128-ї бригади. Прапорщик Олексій Калабішка, уроджений Свалявського села Плоске. Закарпатець загинув під Горлівкою від осколкового поранення, яке він отримав під час чергових обстрілів. Відомо, що у військового залишилася дружина та двоє дітей. Кількість жертв серед цивільного населення на Донбасі в цьому році збільшилася на 50% у порівнянні з аналогічним періодом 2016 року. Про це повідомив перший заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні Олександр Хук. Він уточнив, що 59 осіб було вбито і понад 260 поранено. При цьому лише в районі Донецька за останні два тижні були підтверджені 10 випадків жертв серед цивільного населення. На Закарпатті двох українців судитимуть за провокаційні стели угорською. Про це інформують в обласній прокуратурі. Санкція статті 111 Кримінального кодексу України, за якою і підозрюється двоє затриманих осіб, передбачає позбавлення волі на строк від 12 до 15 років. Йдеться про встановлення та подальшого інсценізованого знищення агітаційних стел на території Бергівського та Виноградівського районів Закарпатської області з написами угорською мовою. Бергівський район – земля угорської мови, та угорці вітають у Виноградівському районі. Зроблено це було з провокаційною метою в інтересах посилення напруження в регіоні, створення хибної уяви щодо дискримінації та утискання угорськомовного населення Закарпатської області, уточнюють у прокуратурі. За свідченнями СБУ, слід веде до Росії, звідки було сплановано провокацію та втілено через найманців з Києва. До Ужгородського міськрайонного суду скеровано обвинувальний акт відносно двох українців, яких звинувачують у державній зраді. За фінансові махінації при будівництві першого на Закарпатті хоспісу судитимуть директора та інженера технагляду одного з товариств. Завершено досудове розслідування та скеровано з обвинувальним актом до суду матеріали кримінального провадження. Директора та інженера товариства обвинувачують у заволодінні понад 1 мільйон коштів. Йдеться про грантові гроші, виділені спеціальною програмою Єврокомісії на будівництво першого на Закарпатті хоспісу у Виноградові, зазначає прес-служба прокуратури Закарпатської області. В процесі досудового розслідування факти зловживань і привласнення коштів підтвердилися. Директору та інженеру технагляду товариства, яке здійснювало будівництво хоспісу, оголошено про підозру у заволодінні чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм становищем та службовому підробленні, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. НАК «Нафтогаз України» з 1 жовтня очікує підвищення ціни на блакитне паливо для населення майже на 19%. Про це днями повідомили у Національній акціонерній компанії. Зокрема, там зазначили, відповідне підвищення передбачено фінансовим планом відомства на 2017 рік. Свою позицію озвучили і в Кабміні, тож чи варто чекати нових тарифів, з'ясовували мої колеги. Не встигли звикнути до однієї ціни на природній газ, як можливе чергове підняття тарифу. Повідомлення про підвищення ціни за блакитне пальне для населення поширили в НАК «Нафтогазі України». Його очікують з 1 жовтня. Відтак, нова ціна, згідно із розрахунками, повинна збільшитись на майже 19% та становити без ПДВ, тобто реальної ціни газу як товару, з 4942 гривень до 5873 гривень за 1000 кубометрів. Як пояснюють «Закарпатгазбуті», перегляд ціни газу як товару НАК «Нафтогазом» закладений у 187-й постанові Кабміну, прийнятій у березні цього року, якою і було визначено фіксовану вартість спожитого газу для населення в розмірі 6957 гривень за 1000 кубометрів.
Цією постановою задекларовано те, що раз у півроку здійснюється перегляд ціни. Зокрема, перегляд ціни з жовтня місяця мав бути прорахований і, скажімо так, підтверджена або його зміна, або не зміна до 1 липня. Тобто постанова декларує, що на наступний опальний період з 1 жовтня до 1 липня повинні були проведені бути відповідні розрахунки по формулі, яка передбачена даною постановою. Інформації щодо результатів розрахунків в Закарпатгазбуті наразі нема. Однак у відомстві пояснюють, як саме його проводять та коли результати можуть спричинити зміну тарифу на блакитне пальне для населення. За базу береться попередній рік, 12 місяців до цієї дати, виходячи за ці 12 місяців по певним показникам здійснюється розрахунок і виводиться розрахункова ціна. Якщо ця розрахункова ціна виведена після цієї формули на базі імпортного паритету буде відхилятися понад 10% від діючої ціни, то тоді ця ціна запроваджується з 1 жовтня, а якщо розрахунок буде менший, ніж 10% від діючої ціни, то ціна залишається на тому рівні, який є зараз. Враховуючи позицію уряду в цьому питанні, який на днях затвердив фінансовий план газової компанії, при цьому не схваливши закладене підвищення ціни газу, українцям чекати на чергове зростання газового тарифу з 1 жовтня поки не потрібно. Закарпатці ж в розмірах про цінову політику газу зовсім збентежені. Кажуть, сьогоднішня ціна не така вже й маленька. Єдиним виходом із ситуації залишається економія та оформлення житлових субсидій. Ну, звісно, це возмутительно. Это тяжело для нашего поколения, конечно, это все. Если хорошо, если есть еще дети, а если нет, беда. Якщо тут, наприклад, в Ужгороді, де мама живе, якщо буде це підняття, але при цьому будуть субсидії, то тоді добре. Для мами добре, для мене, наприклад, погано, безперечно. Доволі суттєво вже відчувається, звичайно, ці доволі такі суттєві підвищення, тому, звичайно, якщо перед цим не звертав на це увагу, то наразі вже, звичайно, ми звертали увагу на такі суттєві суми, які надходили. Тому, напевно, і задумуємося на майбутнє, щоб оформити якісь такі субсидії десь. Може, і ми підпадаємо під цю категорію. Тож наразі ціна за спожитий газ для населення мінятись не буде, принаймні до 31 березня 2018 року, коли закінчується дія 187-ї урядової постанови. Тоді Кабінет міністрів буде знову переглядати тарифи. В ЄС у першому півріччі з обігу вилучено приблизно 331 тисячу підроблених євробанкнот. Про це йдеться в офіційному прес-релізі Європейського Центробанку. Однак за вказаний період кількість підробок менша, ніж у другій половині 2016 року, коли з обігу було вилучено 353 тисячі фальшивих банкнот. Повідомляється, що близько 85% підроблених банкнот були купюри номіналом 20 та 50 євро. Наразі в обігу перебувають понад 20 мільярдів євробанкнот, їх загальна вартість перевищує 1 трильйон євро. На пункті пропуску Тиса затримали українця з пістолетом. Цікаву знахідку виявили прикордонники Чопського загону. Під час огляду легкового автомобіля БМВ, яким керував 38-річний українець, у скринці для рукавичок виявили пістолет та 8 набоїв 9-міліметрового калібру. Розкрити правопорушення допомогла собака Білка. На місце події викликали експертів Національної поліції, передали їм справу. Керуючий банком на Закарпатті сяде на 5 років за крадіжку кількасот тисяч гривень. Як повідомили в Бергівській місцевій прокуратурі, засуджено колишнього керуючого банку за привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Як встановило слідство, вже колишній керуючий банку незаконно вилучив з каси банку грошові кошти на загальну суму майже 232 тисячі гривень. Районний суд виніс вирок – засудити екс-керівника банку до 5 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з фінансовою діяльністю, строком на 2 роки, інформує прес-служба прокуратури Закарпатської області. Більше року тому виноградівські районні депутати прийняли рішення приєднати вузлову лікарню Королева до селищної. Тоді це викликало хвилю обурення серед працівників, однак їм пообіцяли зберегти робочі місця. На такі зміни знадобилося доволі багато часу, а усе через оформлення нового статуту. І от уже із липня цього року документ ухвалили, і наразі у Королеві функціонує одна селищна лікарня.
Ще рік тому, 16 червня, депутати району ухвалили рішення про приєднання вузлової лікарні Королева до селищної. Однак тоді працівників залізничного медзакладу такі перспективи лякали. Усі боялися скорочень у разі об'єднання. Однак варто зауважити, що йшлося саме про приєднання однієї лікарні до іншої. А це значно м'якший процес. Наразі у Королеві функціонує одна – селищна лікарня. Були відповідні рішення, правда, трошки були зволікання із оформленням нового статуту і передачею передавального акту до нас у селищну лікарню. Але це питання вже вирішено, і минулої п'ятниці, 14 липня, є вже нова редакція, прийнята нова редакція статуту і затверджено передавальний акт. Головний лікар запевняє, побоювання працівників колишньої вузлової лікарні не справдилися. Усі робочі місця залишилися за ними. Скорочення не відбулося. Пройшло об'єднання лікарень із затвердженням того штатного розпису. І загальна кількість працюючих зменшилася не набагато. Були просто вакантні посади, а фізичного звільнення людей не було проведено. Наразі у селищній лікарні надають як амбулаторну поліклінічну допомогу, так і стаціонарну. Зараз функціонують терапевтичне відділення як у селищній лікарні в корпусі номер 1, так і в корпусі номер 2. Є проблеми тільки із наданням допомоги працюючим залізничникам та пенсіонерам залізничного транспорту у зв'язку з тим, що не заключені угоди, а це тормозилося із затримкою прийняття статуту, не заключені угоди про зі страховими компаніями, а також із громадською організацією «Лікарняна каса Львівської залізниці». Однак найближчим часом ці питання вирішать, переконує головний лікар. Каже, є ще кілька нюансів, які треба владнати, як от недостатня кількість медикаментів. Виходимо із положення так, що частково хворі собі купують лікарства, як це є і в інших лікувально-профілактичних закладах, а частково ми їм надамо медикаменти тут. Загалом же лікарня обслуговує усіх жителів Королева, а також прилеглих сіл Затисянщини. Заступник селищного голови каже, рівень медичного закладу хороший, місцеві завжди добре відгукуються про якість надання послуг. При їхніх можливостях наявних, при тому фінансуванні, при тому обладнанні, я думаю, що рівень медицини в селищі знаходиться на досить високому рівні. Тож, попри побоювання місцевих та наявні проблеми, лікувальний заклад працюватиме і надалі, але вже у якості селищної лікарні. В Мукачеві незабаром продовжиться ремонт Пряшівської об'їзної. У лютому там розпочали підготовчі роботи. Наразі, згідно постанови Кабміну, виділили більше 22 мільйонів гривень на ремонт об'їзної. Дякуємо їм за таку прекрасну об'їзну. Насправді водій фури не дякує, так іронізує. Причина – стан перехрестя вулиці Пряшівської об'їзної та Крилова, що є міською вулицею. Водії з нетерпінням очікують, що ремонт об'їзної невдовзі продовжать. За переїздом краще. Ну та що, тут не вулиця, це не вулиця. Часто на сервіс треба заїжджати. І ходовая летить, тут проволока, все. То сняли от асфальта, там ями такі були, що то взагалі не можна було проїхати. Чекаємо, поки хлопців вернуть обратно. Це пан Роман з міста Лева. Вже биту годину сидить на сервісі автотранспорту. Їхав з дружиною та собакою на відпочинок на термальні води та не доїхав. Складно було їхати, тому що мені складно переключити передачу, то я навіть машини об'їжджав по обочині, порушував. Ну, проблема була, там страшна дорога. Але бетонні дороги, вони такі часто бувають. Втім, пан Роман нарікає, така проблема не тільки в Мукачеві, чи то на Закарпатті, вона всюди. Знаєте, віра вмирає остання. Ремонтні роботи на Пряшівській об'їзні розпочали в лютому. Зняли перший шар асфальту. Але оскільки тоді Кабмін виділив першочерговий транш 300 тисяч гривень, роботи довелось тимчасово призупинити. Наразі вийшла постанова Кабінету міністрів, згідно якої виділений черговий транш з державного бюджету на ремонт об'їзної в Мукачеві. Прокоментував ситуацію і начальник облавтодору Закарпаття. Він вже розпочав, лише призупинилося там, вже тендерні процедури проведені ще у лютому місяці. Визначений переможець «Технобуд-центр». Тож, згідно постанови Кабінету міністрів, виділено 22 мільйони 400 тисяч на ремонт об'їзної магістралі. Підрядником виступить «Технобуд-центр». Якісним асфальтом ремонтні роботи забезпечить новий асфальтний завод, який нещодавно запрацював у Мукачеві. Це Мукачевський завод, там новий той завод, що побудували на об'їзної «Технобуд-центр», то власник того заводу. Він виграв тендер, тому що самі дешевші пропозиції його були. Тож, уже незабаром Пряшівська об'їзна матиме європейський вигляд, принаймні на це варто сподіватися.
В рамках дорожнього експерименту шлях, який не ремонтували понад 30 років, нарешті дочекався черги. Магістраль Перечин-Свалява будуть відновлювати за рахунок коштів, які надходять з митних перевиконань. Вже закінчились тендерні процедури, і за тиждень-два тут розпочнуть роботи. У якому стані цей автошлях нині, пропоную подивитись у наступному сюжеті. Наче дошки для прання, так називають цю дорогу автовласники. Найгірша ситуація на перевалі, ям тут більше, ніж асфальту. Та їздити місцевим водіям все ж таки доводиться. Намагаються зекономити час, та нерідко потім про це шкодують. Ходова вбивається, колеса б'ються, все б'ється. 20 кілометрів різниця по кілометражу з Ужгорода, якщо через Мукачево на Голубину їхати до Оленьова. Коли востаннє тут бачили дорожні служби, місцеві не пригадують, а цей автошлях дійсно є важливим. Хоч автошлях є, та проїзду немає, так жартують місцеві про дорогу, яка сполучає Свалявські та Перечинські райони. Капітально її не ремонтували вже протягом десятиліть. Як наслідок, за цей час на окремих ділянках автівки повністю зруйнували асфальтове покриття. На таких ділянках, де дорога йде круто схилами, покриття руйнується швидше. Нема тут і узбіч. Автівки нерідко змушені оминати ями, виїжджаючи на траву. Якщо не ремонтувати дорогу й далі, проїзду тут зовсім не буде, вважають водії. Воду з них спускають і по обочинах, то має зима своє робить, природа. І машини великі їздять. Сказати, щоб не заматюкатися, дуже сложно. 20, 10, 5, 30 кілометрів в годину, все. Ви подивіться, вночі йдуть фури, як можна цією дорогою фури перекидаються. Тут легковою не можна б'їхати. Та, як обіцяють в Закарпатській обласній адміністрації, вже якийсь тиждень тут почнуть ремонтні роботи. Дорога Перечин-Свалява увійшла до списку автошляхів, що будуть відновлювати за кошти від дорожнього експерименту. Наразі закінчились тендерні процедури, тож варто сподіватись, незабаром дорога отримає нове життя. Кошти на розвиток. 19 липня Кабінет міністрів виділив черговий транш у сумі 10 мільйонів гривень на розвиток міста Хуст, а саме реконструкцію дорожнього покриття вулиці Івана Франка. Це вже друга черга траншу. Цьогорічні виплати є цілком достатні для завершення ремонтних робіт, враховуючи те, що минулого року для початку робіт було виділено 22 мільйони гривень. Чи не щодня в ЗМІ лунає інформація про несанкціоновані викиди сміття? Найбільше потерпають природні об'єкти – ліси та водойми. З річками зазвичай найгірша ситуація в гірських районах, адже таким способом тут позбувалися непотребу завжди. Проте тепер є альтернатива – людям пропонують сміття сортувати і дбати про довкілля. Наскільки це вдається, розкаже Яна Шершу. Сміття чи не найактуальніша проблема сьогодення. Екологи б'ють на сполох, тверді побутові відходи – всюди. Чи не найбільше потерпають гірські річки, куди скидують непотріб, всі, кому не лінь. Біда, що течія несеться в низинні райони і далі в Європу. Варто згадати лише останнє – навесні підняття рівня води у річках. Купи пластмасових пляшок, кольорових обгорток та іншого непотребу плили в сусідню Угорщину та Словаччину. Невдовзі береги прибрали, але проблема залишилась. Люди, судячи з усього, далі продовжують викидати сміття у воду. Хоча, наприклад, на Рахівщині його пропонують сортувати. Якщо воно органічне, воно не представляє для нас великої біди і нічого цього страшного немає, що десь захоронять. Ну, от інші роздільно пластик, скло, метал, це вже робиться. Я хочу вам сказати на прикладі Богданської долини, де всі голови вживають заходів по роздрібну. Я хочу тепер вже наголосити, що в Ясінянській долині так. Але, судячи з усього, досі існує проблема збуту сортованого сміття. Щодо будівництва свого переробного заводу, то тут є певні нюанси. У нас по державних будівельних нормах немає такої площі, щоб ми могли в себе побудувати сміттєпереробний завод. Саме краще, що ми можемо зробити, це так звані сміттєсортувальні площадки. Для того, аби були сміттєсортувальні площадки, ми маємо знайти збут. Певні напрацювання в цьому напрямку вже є. На сьогоднішній день до нас вже звернулися представники з Чехії, що вони мають намір забирати посортове сміття, і ми чекаємо до вересня місяця зустрічі з ними і вирішення подалі, як будемо працювати в цьому напрямку.
То ще вдасться вирішити цю проблему, покаже час. Проте однозначно залишаться прихильники старих методів боротьби зі сміттям. З двору в річку. Ось нещодавно житель сусідньої Тячівщини Троян Мустяце на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook оприлюднив фото, де житель Дубового викидає сміття в місцеву річку. На зауваження відповів: «А куди гометати? Мій дідосяк чинив, нянюсяк чинив. Усе так було та є». Розкіш чи необхідність? Новий візок для людей із інвалідністю в нашій країні отримати, як виявилось, зовсім непросто. Родина хворого на ДЦП вже не перший рік оббиває пороги Тячівського району управління соцзахисту, аби чоловіку замінили старий і ржавий візок на новий. Та поки все марно. Тему продовжить Алла Легеза. Житель села Вонігово Йосип Рокос із дитинства хворіє на ДЦП. Не ходить чоловік змалечку, пересувається виключно на візку. Правда, кожен виїзд на пересувному засобі для нього – справжнє випробування, зважаючи на стан дорожнього покриття та й, власне, самого візка. Перевертався дуже багато разів на ній. Навіть пару разів машина чуть не збила. Я яма, на ямі я мушу обходити обочину ніяким не годен. Старий візок і ржавий, і вже розсипається. Йосип розповідає, лагодить його систематично. Постоянно варити, постоянно і ремонтувати, то не є смисла. Навіть беручи до уваги те, що написано в соціальному законодавстві України про права інвалідів, вони те не виконують. Взагалі. Востаннє в районному соцзахисті інвалідний візок Йосипу видавали 5 років тому. Хоча, згідно із законом, кожні 4 роки він має право замінювати пересувний засіб на новий. Батьки роками оббивають пороги районного соцзахисту обласного департаменту, проте віз і досі там. Вони все обіцяють, що дадуть, все знаваємо, кажуть, дадуть, а вони так не дають. Ну, верталися ми в Ужгород теж, в обласне управління. Многоразово казали теж, що вишуть, а ну ніяк не висилають. Ми звернулися в управління соцзахисту, аби з'ясувати, чому не надають новий візок. За словами працівників установи, сьогодні діє нова система забезпечення засобами пересування. Якщо раніше всім видавали однотипні візки безпосередньо на базі соцзахисту, то зараз людям з обмеженими можливостями тут надають виключно каталоги, де вони обирають модель і розмір візка. Місцеві управління виступають у ролі торгових агентів і дають замовлення на завод. Розрахунок іде із держбюджету через Мінсоцполітики. Правлення, ну, ці документи виготовляємо ми. Але у зв'язку з тим, що можливо відсутнє фінансування, що не можуть просто виготовити той візок на заводі, то ми свою роботу робимо. Редакція нашого телеканалу зв'язалася із товариством «Друкмашцентр», заводом, що виготовляє візки. Ми спитали, скільки часу йде на виробництво одного пересувного засобу і в чому затримка. Взагалі, по стандартам, які прописані, то це місяць на виготовлення і 2 тижні на відвантаження. Але це при правильному розподілі фінансів, коли своєчасно нас фінансують, тоді це так. Але так як держава фінансує іноді по-різному, то може бути затримка. За словами мами хворого на ДЦП, заявку на виготовлення візка подали ще у грудні 2016-го. Минуло півроку. У відділі загрузок товариства «Друкмашцентр» повідомили, що візок із заводу відправлять за кілька тижнів. День знань поступово наближається, тож учням та їх батькам варто подумати про підготовку до школи. Зібрати школяра до навчального закладу з року в рік все важче, адже ціни на шкільне приладдя лише дорожчають. В Рахівському ж районі першачки до навчання вже готові. За ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки, майбутні першачки Рахівського району отримали приладдя для навчання. В рюкзачку є пенал, олівці, зошити, ручки, лінійка, пластилін та все необхідне для навчання. Такі ортопедичні рюкзаки, потім карандаші, там зошити. Ви знаєте, ми дуже раді. Спасибо огромне. Та найголовніше, що діти в захваті. З материками, я люблю материки. Люблю я футбол. Я хочу, щоб мам мене дала на футбол. Люблю футбол. Подивимося всередину. Це пістолін. Ну так, чинити м'яч. Катить. До речі, цього року вже можна відмітити позитивну тенденцію, хоча й незначного, проте збільшення першокласників у районі.
Вздовж словацько-українського кордону гуляє ведмедиця з чотирма ведмежатами. Сімейство зафіксували камери відеонагляду зі словацького боку в межах міжнародного природного резервату «Східні Карпати». В межах України це Ужанський природний парк, що на Великоберезнянщині. За інформацією словацьких ЗМІ, ведмедиця з чотирма ведмежатами розгулює в цій місцевості вже кілька днів. Про що попереджають і всіх подорожувальників цієї місцевістю, як і зі словацького, так і з українського боку. Це було останнє повідомлення випуску, і вже в неділю в підсумковій програмі «7 днів» ви побачите. Літаки не літають, «Украерорух» проти, «Мінігес» за і проти, «Чорне золото Карпат» – сезон збору ЯФИМ. Це вся інформація на сьогодні. Дякую за те, що дивились. В студії працювала Світлана Комлєва. Гарного вам вечора та приємних вихідних. Побачимось на цьому ж каналі.